відкрити власну справу за декілька хвилин, отримати допомогу при народженні дитини, оформити необхідну довідку або перевірити дані про себе. Це все можна швидко та зручно зробити онлайн у застосунку «Дія». 2 квітня 2020 року офіційно запущено портал державних послуг. Реалізацією проєкту займається Міністерство цифрової трансформації. На цей додаток державні кошти не витрачаються. Портал реалізується на фінансування за підтримки Фонду «Східна Європа» та проєкту «ЮСЕД – взаємодія». Застосунок вже увійшов в повсякденне користування українців з показником охоплення 54% серед користувачів Android. На сьогодні додатком користуються вже 18 мільйонів українців. Щодня більше 1 мільйона людей. «Дія» потрібна для того, щоб надати можливість отримувати послуги від держави в режимі онлайн, замість того, щоб годинами стояти у чергах до кабінетів чиновників. У мобільному застосунку доступні такі цифрові документи. Паспорт громадянина України у вигляді ID-картки, біометричний закордонний паспорт, картка платника податків, студентський квиток, свідоцтво про народження вашої дитини. Також застосунок поступово додає певні введення та документи. Цифрові документи мають таку ж юридичну силу, як і пластикові. Це закріплено відповідними нормативними актами. «Дію» можна використовувати скрізь. Якщо раптом забули документи під час подорожі, аби не тягнути всі документи у папці, або щоб підтвердити свою особистість. Щоб завантажити її на телефон, зайдіть у додаток App Store або Play Market. Для безпеки даних краще встановлювати мобільні застосунки із перевірених ресурсів та офіційних джерел. Після завантаження застосунку користувачу необхідно пройти авторизацію за допомогою Bank ID. Увійшовши до застосунку, ви можете вільно користуватися електронними документами, які з'являться у застосунку автоматично. Я думаю, дуже актуальний. Для нашої країни це взагалі найкращий застосунок, який є для комунікації між громадянином і державою. Да, користуюсь дуже часто, особливо, коли мене питають паспорт в магазині, щоб продати алкоголь. Звісно. Ну, я приїхав сьогодні з Харкова, мені спросили документи, я показав. Дуже актуальний, взагалі найкраще, що в нас є за останні роки, це точно. І налоги, та все, все. І любі там довідки, все можна дістати. Дуже добре. Ні. Чому? Ну, то, тому що мені не до цього. Не особо. Не інтересно. Не знаю, чесно кажучи. Ну, використовую тільки, щоб показати документи. Не скажу, тому, напевно, не часто дуже користуюсь, тому... Дуже важливий, дуже важливий. Там все, все є, все життя. Все. Ні, я не вмію. Ну, я думаю, супер актуально, тому що, як мінімум, у мене документів з собою ніяких ніколи немає, все в Дії, в принципі, Євробачення також дивився в Дії, ЄБРТР також грав в Дії, тому все класно. «Дію» ми називаємо онлайн-державою, а це значить, що вона збирає, зберігає та обробляє персональні дані, а саме реєструє, накопичує, адаптує та використовує. Портал та мобільний додаток є частинами однієї системи, в якій відбувається синхронізація наявної інформації, а тому інформація з порталу також дублюється у мобільному додатку. Тому на початку створення додатку людей хвилювало лише одне питання – конфіденційність даних. Мінцифри має технічну можливість слідкувати за власниками смартфону, на якому встановлено додаток «Дія». Слідкування може бути реалізоване як в самому додатку «Дія», як окрема функція, так і на стороні серверів. Також є певна загроза витоку власних даних. Наприклад, для ідентифікації користувача високого рівня довіри, яким має бути власник цифрового паспорту, в «Дії» дозволено використовувати Bank ID. Але Bank ID в нинішньому вигляді не забезпечує достатньої безпеки і є вразливим для примітивних атак. Наприклад, в ніч з 13 на 14 січня 2022 року сталася атака на портал. З'явилася інформація про те, що хакери атакували урядові сайти та викрали персональні дані. В Мінцифри спростували цю інформацію, зауваживши, що таким чином хакери хочуть навести паніку та розв'язати кібервійну. Тим не менш, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров зауважив, що мобільний застосунок «Дія» не зберігає персональні дані громадян, а відображає лише те, що є про людину у реєстрах. При цьому команда розробників застосунку отримала атестат відповідності комплексної системи захисту інформації. Зокрема, Мінцифра провела певний експеримент. Призовий фонд – 1 мільйон гривень, який сформований за підтримки проєкту «ЮСЕД» – кібербезпека критично важливої інфраструктури в Україні. Це був челендж для етичних хакерів з усього світу на платформі «Баккрафт» – зламати копію застосунку і знайти похибки та слабкі сторони в «Дії». Застосунок оновлюється та удосконалюється, тому всі певні похибки виправляють.
роль. Наступним кроком, за словами міністра цифрової трансформації, буде запуск сервісу, де кожному українцю буде надходити повідомлення, коли посадовець перевірятиме його дані в реєстрі. Я думаю, що Дія все-таки не сильно захищена, це моя думка, але ці дані і так можна дістати через банківську систему або там, де залишаємо на якомусь сайті, так само можна вкрасти ці дані, тому я думаю, це не те, за що потрібно переживати. Я не переймаюся, тому що мені нема що якби ховати від держави, тому я не переймаюся, тому що ці офіційні дані, я навіть за це. Ні, і ти да. Еще. Да, я начал пользоваться, когда он только появился, когда я еще участвовал в бета-тестировании, когда студенческие водили. Никого не переживал. Я думаю, что с банком можно так само взять все наши данные. Тому какая разница? Ні. Зараз ні. А да, довіряємо. Раніше, ну, не дуже переймалась і раніше. Я думаю, що ні. Я думаю, це досить конфіденційно. Я надію, що цю інформацію зберігають і про це турбуються. Та ну, послухайте, ми ж всі користуємося сьогоднішній день вже там інтернет-банкінгами, Приват24, Монобанк. Ну, я думаю, що якщо за це саме переживати, то типу будь-які дані, які потрапили в інтернет, завжди якимось чином можуть кудись утікти, але типу з Дії на це менше шансів, як на мою думку. Досі не переймаюся. Я думаю, що всі наші дані, ну, захищені. Ні, і не переймалася, зараз не дуже, тому що, ну, любі хакери можуть давно любі дані знайти. А тут цифрова зона, я все це надіюся на те, що захищено якось. Ну, я все вірю, наприклад. І мої всі знайомі дуже довольні. Ну, дуже. Так що дякуємо пану Федорову, що таке придумав. Кожен розробник хоче, аби його додатки удосконалювались та ставали краще. Тому програма оновлюється та розроблюється. У найвідоміший застосунок в Україні запровадили нововведення. На порталі «Дія» запрацювала нова послуга – усиновлення. Тепер українці, які хочуть усиновити дитину, можуть подати заяву онлайн. Аби подати заяву на усиновлення, вам необхідно заповнити базові дані про шлюб та чоловіка або дружину, фактичну адресу проживання та про дитину, яку ви хочете усиновити – стать, вік тощо. Отримати дані з реєстрів та завантажити необхідний перелік документів. Також в Дії доступні права на авто та водійські посвідчення. На початку повномасштабної війни Росії проти України на порталі запрацювала функція «Є ворог» з авторизацією через Дію, щоб надавати ЗСУ інформацію про окупанта та ворожу техніку. Наразі чат-ботом скористалися вже більше як 300 тисяч українців. Користувачі зберігають свою анонімність. Цьогоріч у додатку українці також могли самостійно обрати журі на відбірковий конкурс Євробачення. Щоб взяти участь, необхідно було зайти у розділ «Послуги» та натиснути опитування. Також, аби покращити безпеку Дії, запрацювала функція захисту від підробки документів. Для перевірки можна використати QR-сканер у застосунку Дія. QR-код не лише пришвидшує процес перевірки нотаріального документа, а й надає надійний захист від підробок. Потім можна завантажити електронну копію документа у кілька кліків для перевірки і подальшого зберігання. При цьому не потрібно робити скан копії. Ой, класне опитування, що мені подобається. Те, що там якісь на Євробачення, здається, опитування, плюс якісь програми були. В Дії, що можна зробити будь-яку там якусь форму офіційну, дуже швидко, за 3 хвилини тобі видають, де ти працював, там, або якусь форму на відпустку, це можна дуже швидко отримати в Дії, і це дуже круто, тому що якщо у якихось бюрократичних державах, як ми всі знаємо, це все получають місяць, 2 тижні і так далі, а за 2 хвилини в Дії. Це дуже зручно, ну, я думаю, ігри не дуже доречні, а ось доступ до прав там і інших документів, це, я думаю, вкрай зручно. Я таки не пользуюся, так що мені не треба. Насчет водійських прав, там оце, все добре, ну, мені подобається. Воно дійсно таке корисне для людей. Не скажу, тому що не користувався ним. Дуже зручно. Це має бути зараз, під час війни, коли можна втратити документи, загубити або ще щось. Або під завалами вони можуть бути. Ну, все круто. Я взагалі вважаю, що має бути, от, ну, дійсно, як там казав Володимир Олександрович, про те, що вся країна має бути в смартфоні. Ну, так воно, в принципі, до цього йде. Дія, топ.
креативна команда «Дії» на чолі з їх очільником намагаються доповнити перелік документів та їх копій. Єдина мета – удосконалити та довершити роботу порталу. Півроку тому президент України створив проєкт для громадян. Є підтримка – це програма вакцинації та виплат в цьому році. Подати заявку на отримання виплати можна в застосунку «Дія» в декілька кліків, якщо ви громадянин України старше 18 років і маєте зелений сертифікат у застосунку «Дія». Вакцинують абсолютно безкоштовно. Аби довершити «Дію», команда Мінцифри зберігає стійку позицію та планує нові введення. Наприклад, одружитися можна буде онлайн. Зовсім скоро у порталі «Дія» можна буде подати заяву на реєстрацію шлюбу і одразу обрати місце та час, формат та зал, де пройде церемонія, а також додаткові послуги, які супроводжують захід, за умови, що ви досягли 18 років або ж маєте електронний підпис. Незабаром в застосунку «Дія» розпочнеться бета-тестування програми доступного кредитування «Є-оселя» для військовослужбовців за контрактом, захисників України, силовиків та членів їхніх сімей, а також медиків, педагогів, науковців, які працюють у державному та комунальному секторах. Тому нововведень чекає багато. На першому місці це розширення послуг державного порталу не лише в Україні, а й за її межами. Український уряд ухвалив постанову, якою дозволив передавати персональну інформацію громадян з єдиного державного порталу електронних послуг низці офіційних установ в іноземних країнах. Це дозволить в електронному вигляді надсилати копії документів, щоб оформити певні послуги. Міністерство цифрової трансформації доручили підключити інформаційні системи країн до Дії, але самостійно документи вони проглядати не зможуть. Обов'язково треба буде отримати дозвіл від власника даних. Зробіть так, щоб «Дію» розпізнавали в інших странах, щоб вона була легальна в інших странах. І «Дія» не приходить, мені достатньо, що там є документи в телефоні, все. Є мінуси, що не можна в «Дії», наприклад, якщо це старий паспорт, обновити на пластик з чіпом, що це потрібно все рівно йти до державних органів і там робити заяву. І за цього в мене деякі функціонали я не можу використовувати, тому для мене це мінус. Не знаю, треба думати, не знаю. Таке все, що треба, зараз є. Вот, а так... Якщо не помиляюся, то в «Дії» додали так, що там з приводу документів на авто і прав. То я думаю, що більше там нічого вже не зробиш. Та знаєте, думаю, що там достатньо в них розробників і людей, які думають, як покращити. І, тобто, мене все влаштовує.